Сьогодні, як завжди, я питаю у жителів нашого міста про дещо, а саме про те, як вони відпочивають від важкого трудового дня. Тож, пішли подивимось. Я в декреті. О. Чупа-чупси сам. Чи що робите? Гуляємо. Нормально. Ну а як саме? Що ви робите? Віддихаємо, гуляємо по Совєтську. А ще що робите? Що цікавого там можна після роботи чи після навчання поробити? Ну, погуляти по Совєтську, з дівчиною стрижуся, сходити в кафе, тут приємні кофе, коротше. Ну, як? Ну, нормально, коротше. Да. Іду додому і вдома відпочиваю з родиною. Ага. Гуляємо. А є якісь особливі дні, коли ви якось по-особливому відпочиваєте? Ні, поки що ні. Будуть, тепер будуть. Я зараз в відпустці, просто гуляю по місту, наслаждаюсь вот этой природой і погодою. Добре, а коли ви працюєте, як ви відпочиваєте від роботи? А, знаєте, є хороше вираження, лучше отдых – это смена деятельности. Ходимо на танці. Хожу в басейн. Класно. А що ви з друзями? Може, граєте щось чи просто спілкуєтесь? Граємо в ігру Alias. Там треба об'ясняти слова.